Наступний поєдинок у нашому огляді – це «Зоря-Сталь». Два вилучення та чотири забиті м'ячі. Здається, що цей матч по накалу емоцій поступається цього туру лише поєдинку «Шахтар-Динамо». І хоча «Зоря» цього туру могла посісти друге місце у турнірній таблиці, проте вона прогавила цей шанс. І навіть більше. По ходу цього матчу луганці поступалися «Сталі» з рахунком 0-2. Що ж сталося з командою, яка вже ось так скоро гратиме у Лізі Європи, спробує пояснити Василь Пихньо. Петряк демонстрував свою техніку іще в підтрибунці. Новоспечений збірник «Соболь» обіймався із глядачами і займав місце на трибуні поруч із партнером – Владиславом Кулачем. Вернедуб виглядав зосереджено і намагався приховати легке хвилювання. У Запоріжжі була своя тепла атмосфера. Нехай поки не Барселона і не Реал, але Манчестер Юнайтед і Фенербахче уже чекають своїх протистоянь із Зорею. Як репетиція – «Сталь». Соболь не готувався до гри, у нього пошкодження спини. Відтак місце на лівому фланзі захисту зайняв Сухоцький. У центрі оборони готувалася вийти пара високих і досвідчених – Сіваков і Чечер. Не дивно, тому що в майбутніх суперників «Зорі» в Лізі Європи – габаритні нападники. Найбільш переконливий – Златан Ібрагімович з «Манчестер Юнайтед» зі зростом 195 см. Друге місце у бразильця Фернандао з «Фенербахче» – 192 см. Замикає грізну трійку Ніколай Йоргенсен з «Фейнорду». Його зріст – 1,90 м. Є нам ще раз подумати, як нівелювати все це. Ну, я думаю, той же Сіваков ні в чому не уступить в цій боротьбі. Тот же Слава Чечер, тот же Рафаель. Я надіюсь на цих хлопців, дуже надіюсь. Думаю, що вони розуміють, куди ми потрапили і які ігри нас чекають. У «Сталі» чекали на появу такого ж високого Конваліуса, але той травмувався. Шанс на дебют отримав не менш габаритний новачок – Кваме Карікарі. Ганець створив перший небезпечний, а в підсумку – гольовий момент. На 16-й хвилині після виграної верхової боротьби від Стаменковича Карікарі елементарно протиснув Чечера і відкрив рахунок. Так, не можна грати ті м'ячі, які ми пропускаємо, але це навіть смішно. Ми самі себе привозимо. Перший гол, вроді би, все під контролем. Просто йде вибив від ворот, зброс головою, чоловік один в один, Славка Чечеру продавив. «Зоря» намагалася постійно атакувати, застосовувала високий пресинг і активно залучала фланги. Петряк і Караваєв зміщувалися до центру, таким чином створюючи вільний простір для крайніх захисників. Втім, «Зоря» традиційно робила високі навіси. Ніби знову і знову шукали в штрафному Бутківського. Ми вже повинні перестраюватися, ми не залежимо від Бутковського. Там має бути нападаючий, і ми наігруємо, туди повинні вриватися полузащитники. Тому десь трохи не виходить, але все одно, я думаю, що це прийде. Новий стиль – це насамперед заїжджена тема пошуку центрфорварда. Зі «Сталю» на позиції нападника вийшов Бонавентура. Саме він і створив єдиний небезпечний момент «Зорі» у першому таймі. Після цього заліг на дно. Сьогодні мені дуже не подобалося, як провів ігру тот же Бонавентура, потому что, во-первых, очень много берет на себя там, где не надо, не играет пас, мне это не импонирует. Будем думать что-то. «Сталь» традиційно організовано захищалася і контратакувала у відповідь. На 21-й хвилині Карікарі виграв верхову боротьбу Сівакова і віддав передачу на Деола. «Зорю» врятував Шевченко. На старті другого тайму в «Сталі» пішов відпочивати Воронін. Свою другу, як і першу жовту картку, він отримав на Караваєві. Стане легше, подумали футболісти «Зорі», але отримали натомість кутовий біля своїх воріт. Васін на підбиранні – 2-0. «Якщо володієш ударом, чи не бити? Ти шучу. Ну, як там, знаєте, як кажуть на установці, якщо ти на підборі, то удар, то головне не обрізатися». За матчем спостерігав ось цей чоловік – скаут Фенербахче. Гра зі «Сталлю» для нього – море інформації. «Переживаю за іменно оборону, тому що не можна так грати в обороні. Якщо ми так будемо грати в Лігі Європи, то буде дуже печально». В 11-тьох проти 10-ти «Зоря» почала створювати моменти. Любенович бив здалеку. Паньків. Одразу після цього моменту кутовий Сіваков стріляв зблизька. Знову Паньків. Саме підключення Сівакова до атаки стали вирішальними у матчі. Він розпочав першу гольову атаку «Зорі», яку завершив Любенович. Гал нервувався і наголошував команді на дисципліні. Не дарма, адже вже за мить той таки Сіваков дістав м'яч чи то до лінії поля, чи вже за нею. Двічі обігрався із Петряком і подав. Та зіграла відсутність концентрації і дисципліни.
Невисокий Караваєв забив головою з меж воротарського майданчика. 2-2. Поганий арбітраж. Перед тим, як Зоря вдруге забила м'яч, ледь не на метр залишив межі поля. Але суддя сказав «грайте» і нам одразу забили. Але насправді нам треба розібратися в собі. З такою дисципліною і концентрацією не можна виходити на наступний матч. Коли в равних составах, і щоб грали з ними футбол, старались, як би, і, слава Богу, виігрували. Ну, удалення, звісно, далі все знати. Вилучення у множині, тому що одразу після другого пропущеного здали нерви Угора Малакяна. Спочатку він вибив м'яч після свистка Жабченка. Це попередження. Кілька теплих арбітрові і маєш вилучення. Команда. Ось головне слово. Ви бачили, як працювала моя команда і якими дисциплінованими вони були? Але якщо один недисциплінований, виходить такий результат. У нас уже була схожа ситуація з вилученням у матчі з «Динамо». Тепер це повторюється. Я матиму серйозну розмову із порушниками дисципліни. По закінченні нічийної гри Вернидуб тепло тиснув руку Гало, але наголошував. Ну, що я хочу сказати? По-перше, сподобалася «Сталь», правда ж? І давайте подивимося на цю гру з проекцією на матч з Фенербахче «Зорі». Давайте подивимося моменти, які виникали у цьому поєдинку. І те, спробуємо прокоментувати те, що говорив Вернидуб. Він говорив про те, що дуже великі проблеми в обороні. Максиме, ну, оцей гол, це для мене взагалі не зрозуміло, як центральний захисник виграє 3 метри. Ну. Ну, тут даже не надо ничего комментировать, по-моему. Чечер явно и позиционно, как бы, я не знаю, честно говоря. Тут ставь корпус, если ты, ну, если ты видишь, что ты проигрываешь в скорости, ну, ставь корпус, что-нибудь делай. Ну, конечно, два центральных защитника, наверное, в нынешней «Заре» это не самая сильная линия. І от моменти, які виникали вже у «Зорі». «Зоря», в принципі, ну, мало моментів. Не можна сказати, що вони були спонтанні, але проблеми в обороні дуже великі. Знову ж таки, простий розрізний пас, і знову тут вже рятує голкіпер. Ну, головний тренер Юрій Недаром вже сказав, да, що він перед Лігою Європи більше всього опасається. Це перша жовта картка Воронина, я просто переб'ю. Кажіть. Там заслужена і перша, і вторая буде. Ну, я маю, що головний тренер розуміє. Большое опасение игра в обороне. И «Сталь», игра с командой «Сталь» действительно, ну, нашла тому подтверждение, что действительно на центральная ось обороны, ну, вызывает очень много нареканий. И будет сложно, потому что если «Сталь» еще где-то простила, уровень команд Фенербахче, там «Фейенорд» и «Манчестер Юнайтед» совершенно другой. І там уже ошибок таких прощати не буде. Но, з іншого боку, я вам хочу сказати, що «Зоря» грає дуже добре. От якраз коли вона компактно захищається, тобто не буде тих вільних зон, куди можна вриватися, не буде можливості захисників тікати. Чи це все, от я так тішуся лише такими думками? Ну, возможно, невозможно. Наверняка ігра буде другая і, скоріше всього, більш комфортна якраз для «Зорі». Почему? Потому что придется больше обороняться и больше будет свободных зон у крайних быстрых полузащитников. То есть то, что «Заре» нужно. Гол Васина. Хороший гол. То есть все правильно сказал. Все сказал. На подборе сыграл, есть удар, надо бить. Есть удар, бей. А краще, ну и причем я так разумею, что все равно куда, главное не обрезаться. Ну это один из таких, да. Постулат. Ну, потім «Заря», все-таки пропустивши м'яч, загнала «Сталь» вже у практично у штрафний майданчик. «Сталь» захищалася дуже дисципліновано. Я погоджуся з головним тренером кам'янської команди, але моменти виникали. І було десь помітно, що, знаєте, ну, якби в якийсь певний момент можна дати от ту шпарину, куди вірвуться футболісти «Зорі», тим більше менше почала грати «Сталь». В простих ситуаціях Воронін не обов'язково в ситуаціях фолив. Бачите, але тут знову ж таки боротьба і знову вихід ледь-ледь не сам на сам. Могли навіть... Опасний момент. Забив би, я думаю, вже шансів не було. По времени просто не було б шансів отігратися. От тут дуже хороший момент був на 79-й хвилині. Тут не влучив Гречишкін. Знову ж таки, такі моменти, дуже багато моментів, які не реалізували футболісти. Ну, подсела «Сталь» немножко, и поэтому стали появляться, вот в конце как раз и стали появляться, проходить вот эти вот передачи во фланг и прострелы, то есть перестали подавать верхом, много стало прострелов низом, и именно, возможно, и поэтому сравняли.
Ну потім бачите, оцей момент викликав питання. Чесно кажучи, знаєте, ну важко тут це судити. І я думаю, що м'яч не вийшов насправді, тому що Ланцман чітко по лінії. Я думаю, що він розуміє. Але нарікати на цей момент, тут подивіться, скільки ще пасів було після цього. Тут час пройшов, да, після цього моменту йде подача, і Караваєва на дальній стійці. Від єдина така гостра, знаєте, подача, коли головою зіграв найменш Караваєв. Проспав это именно тот полузащитник Малакян, которого, да, номер, которого удалили или нет? Ну, не будет тоже не там видел. Два Малакяни, одного один дав подати, того, що дав подати, того і вилучили. А той, що захищав, от бачите, це Гор Малакян. Ну, у братьев что-то в последнее время как-то совсем не задалось, ну, в этом чемпионате. Да, не забыл порожні ворота, но там, да, правда, інший Малакян. Хорошие такие ребята в прошлом году, как бы, ну, показались с хорошей стороны, в этом году как кто-то изгладил, не пойму, что происходит прям. Ну, 2-2, были еще шансы, но тут, речи, не друга жовта, пряма червона за образу арбітра. Були ще моменти у Зорі, але дотиснути не вдалося, не так багато часу було. Ну, і хочу вам сказати, що Паньки відіграв дуже хороший матч, тому що він кілька разів рятував свою команду. Я хочу ще, от у мене таке питання. Зоря грає без центрального нападника класичного, такого габаритного. І все рівно намагається грати достатньо просто, тобто грати цими навісами в штрафний майданчик. Вони зробили величезну кількість навісів. Давайте от подивимося, як взагалі відбувалися атаки Зорі. І в мене питання до вас, як до креативних футболістів. Чому наші футболісти, футболісти достатньо хороші, футболісти збірної, там той самий Петряк, той самий Караваєв, чому вони не обігрують? Чому не намагаються брати ініціативу на себе, а намагаються простіше зіграти і намагаються просто вибити м'яч? Більше, ну, нема Бутківського вже, нема людини. От і подивіться, бачите, тут у нас статистика є. Було зроблено 46 подач, лише 17 з них успішних. Це лише 38%. І по кожному футболісту, Любенович, 11 подач, 6 успішних. Петряка 9, лише 3 пройшли. У Сухоцького 7, лише 1 пройшла. От як прокоментувати цю гру? Це ми граємо просто, намагаємося зіграти простіше? Чи як? Ну, це саме просте рішення. Ну, а як? Ну я просто не можу зрозуміти. Я скажу так, Петряк і Караваєв достатньо молоді ще, да? Їм, звісно, потрібно, це в них великий резерв. Я скажу, що це ісходить все від нашої школи. Да, от іменно школа та, яка нужно не боятися йти грати в 1-1. В нашому чемпіонаті, ви знаєте, достаточно. Ну, на... Петряк, ну зупини м'яч, пробуй обіграти. Є можливість. Куди ти, ну, навішуєш? Немножко не соглашусь, потому что сейчас такие вот сейчас, конечно, безадресная была передача, но когда фланговый полузащитник, продолжу, вываливается, условно говоря, на подачу, ну там, посмотрите, там по 4, по 5 человек в штрафной площади. Это если бы там вот две передачи были безадресные, но сейчас Заря играет, их заставляют играть не свойственно, мы уже говорили, не свойственный для себя футбол, который они любят. И то есть играют очень плотно. Если крайний полузащитник получает мяч, то, скорее всего, ему не дадут обыграть один в один. Скорее всего, там будет подстраховка. А если люди заполняют, то есть зоны, идут в штрафную площадку по 4, по 5 человек, ну почему не стрелять? Единственное, что, конечно, нужно, ну, не такие вот подачи, которые нацеленные, наверное, все-таки, возможно, прострелы низом. А если люди такие, как Любенович, как Каменюка, они умеют подавать? И в конце концов, ну, это, ну, Макс, принесло. Я не сгоджусь тут. Вы кажете, что есть подстраховка. Але с іншого боку, когда ты идешь обыгрывать один в один, ти обігруєш, виходить футболіст, який страхує, значить, все рівно в тебе плюс один. Ти можеш віддати передачу, правильно? З міста. Є таке поняття, що обіграш з міста. Заря чим славиться? Славилась і славиться швидкими футболістами. Як тільки є пространство, ці швидкі футболісти мають плюс. Як тільки вони з міста, тобто позиційна атака, обіграш з міста, ні один тренер не скаже, що ти молодець. Обіграш з міста, це там 50% потери і побіжали назад. Тут дуже багато нюансів. Ну, опять же, ми говоримо о том, що все-таки Заря поки від прийому не може. Чому з місця через місце? Ну, правда ж, це залежно від якості футболіста. Якщо футболіст приймає, він готовий обігрувати, то він може прокинути собі так і набрати швидкість прямо на місці. Ну, коли ти обігруєш один в один і йде підстраховка, то в тебе все рівно плюс один. Ти можеш тоді відіграти, ти виграєш тоді зону. А в нас йде найпростіший момент. Ми опустили землю. Наша школа, я вам повторюсь, я вам назову
там не больше, там очень мало на пальцах одной руки футболисты у нас, которые могут обыграть один в один там на участке поля. Да, именно украинские, я не буду иностранцы брать, ну, наших ребят. Не очень многие умеют это делать. Это большая проблема, я согласен. Треба вчити, тому що... Потому я говорю, тот же Петряк, Караваев молодые, они должны инициативу на себя, потому что структура игры все равно у них поменялась. У них нету нападающего, как, знаешь, привыкли говорить, столба. Они должны инициативу на себя брать, и должны разнообразить игру. Многие команды будут заставлять сейчас Зарю играть, не свойственный ей футбол, и будут проблемы. Вот ребята должны разнообразить, что не стоять только на фланге, смещаться в середину, брать игру на себя.